Повені накрили Росію. Під воду йдуть цілі міста. На водойми перетворилися вулиці міста Орськ, потім у паводки розлилися на обласний центр Оренбург. За останніми даними, загинули троє людей, чимало зруйновано споруд. Що зараз відбувається за Уралом? Матеріал Анни Басової. Шостий день поспіль Оренбурзька область потопає. Одна з найбільших російських рік Урал піднялася на понад 10 метрів. Лише за першу добу з зони лиха, як звітують, вивезли понад 2000 жителів. На офіційних відео, які поширює російське МНС, хворих і людей похилого віку рятувальники виносять на плечах. Вода ж невпинно прибуває. Так нині виглядає Орськ – друге за розміром місто в Оренбурзькій області. Замість вулиць – ріки, замість автомобілів – надувні човни. Місцеві жителі емоції не стримують. Сань, к сожалению, это твой дом. Очень плохо, но ничего, Сань, не сделаешь. Саныч, все, вода пошла во двор, со страшной силой. Дуже погано місцевим стало не через весняне водопілля і навіть не через рясні опади. Ввечері 5 квітня неподалік Орська прорвало дамбу. Ще пару хвилин тому на цьому місці була дамба, але за вичені секунди вода розмила огромний котлован. Двома днями раніше місцева влада ухвалила звіт підрядників. Споруда експлуатується штатно. Втім, штатними в ній виявилися хіба що прориви. За три дні вода прорвалася в трьох різних місцях. Директор однієї з компаній, які у 2010-му будували запруду, вже знайшов винних. І залишився тільки фактор гризуни, які могли цю дамбу проточити. Мені кажуть, простіть, будь ласка, ми строїмо за мільярд дамбу, яку гризуни прогризли. А ось видання Moscow Times виявило, за останні кілька років коштів на греблю стали виділяти вчетверо менше. За місяць до її прориву за її станом стежило лише двоє осіб. Натомість на благоустрій Комсомольської площі перед міською адміністрацією мерія Орська виділила астрономічну суму. У 167 разів більшу, ніж вистачило би на рік обслуговування дамби. Нині на цій самій площі місцевий майдан. Президенту жителі Орська скаржаться на міську владу. Мовляв, та не вживає достатньо заходів ще й на виплати скупа. Попередньо всім, хто втратив домівки, обіцяють по 100 тисяч рублів. Це трохи більше тисячі доларів. Водночас місцевий малий бізнес часу не гає. Питну воду, яка нині в дефіциті, продають по 176 рублів за пляшку. Це майже 2 долари. Ціни на інші дефіцитні товари першої необхідності підскочили удвічі, а то й утричі. Замість Путіна до зони лиха прибув міністр надзвичайних ситуацій Росії Олександр Куренков. У бідах, що спіткали місцеве населення, винуватить їх самих. І це транслюють усі федеральні канали. Евакуація була об'явлена неділю назад. Люди не приймали рішення, вони думали, що це шутки якісь. Не на жарт, через власну недбалість перелякалися і ті, хто цю катастрофу допустив. Через загрозу підтоплення не працює радіолокаційна станція «Воронеж-М», здатна виявляти крилаті та балістичні ракети на відстані до 6 тисяч кілометрів. Через повені призупиняв роботу й Орський нафтопереробний завод. Нині, звітують, відвантаження відбуваються за графіком. Тим часом висока вода дісталася вже обласного центру. До евакуації закликають тепер уже жителів Оренбурга. У сусідньому кургані поспіхом укріплюють набережну мішками з піском. А прилегла Томська область поволі перехоплює естафету. Перші села також уже підтоплені. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».